До літературної композиції «Щира сповідь» за книгою Тамари Коломієць вибране «Весняна балада». Іще не назвавшись людиною, росла я між грушами-дичками, колючою деревиною, з терпкими дрібними кисличками. Стриміла над самим яром, і цупко землі трималася, тремтіла під кожним ударом, зірватись униз боялася. Та якось у день весняний, коли туркотіли горлиці, відчула крізь хміль незнаний, що вітер до мене горниться, голубить рожеві квіти і кличе за ним летіти. А я не могла, не вміла, лиш віттям рясним ушуміла. Та раптом взяла і злинула, і пута коріння тріснули, щоб зватись на світі людиною, взяла я і піснею стала. А для невтомовного почуття поетеси, все якого – радості, тривоги чи печалі, є більш вільна і гнучка форма народної пісні. Пісня. В людському серці із малої брості і зацвіла рожево навесні, до сонця й вітру протяглася цвітом, і вмить збагнула, пелюстки закрила, змахнула ними, полетіла в світ. І відтоді пташина доля в мене, шугаю у надхмарну височинь, не віддаючи ні межі, ні краю, притулку ж прагну у людському серці, воно мені, як птахові гніздо. Та й ритм може мінятися, і рими то виступати, то зникати, і образи-символи показують настрій. Послухайте присвяту Ніні Матвієнко. Глибокий колодязь. Глибокий колодязь – так названа пісня. Без намагання символ створити. Тиша лягла, сторожка й благовісна, в душа грозою овацію митих. Яка ж глибина в тім одвічнім колодязі? Любові, що зала метежно спивала, маленька, мала у вишиваній одязі, вийшла і стала, і заспівала. Що то за диво дивне творилося? Рясніло, буйніло, ставало колоссям. Співалось, як дихалось, як говорилось, як горювалось, як жилося. Хиталось відро на промислі різвленням, вриніли краплини, котились по цямрині. Чувалась і нині вчувається скрізь мені, ще й буде вчуватися пісня оця мені. То щедро веселку засвітить увічі, то смутком на душу наляже, як брила. Безна глибина в тім колодязі вічнім, пісні, які нас людьми створили. Рушник. Тамара Коломієць. Вишивати учила онуку, дарувала рушник в науку. Білий колір – то білий світ, чиста совість людини. А червоний – то сонця цвіт, над землею єдиний. Чорний колір – то темна ніч, смертна ніч – неминуча річ. Вічний мудрістю заповіт. Білий світ, сонця цвіт, ніч нема, вже бабусі нема. Дошивати мені на узор хрісні квіти, шить і шить, а рветься у мене нить, шитимуть діти. Загиблившись, читач неодмінно помітить, що писалися ці вірші не за одним заходом, що з часом послухав зір поетеси, а серце робилося більшим і мудрішим. Мелодія радіо за малюнками Марії Примаченко. Птах. Заспівай мені, райська птахо, усіма кольорами весни, сріблом ранку у краплях з даху, золотом ночі у краплях з весели. Заспівай мені, райська пава, усіма кольорами літа, сріблом росу в високих травах, золотом джим у медових квітах. Заспівай мені, райська птиця, усіма кольорами райду, в мою душу лунку криницю, саме барвно хлопнувши радість. Тамара Коломієць вміє, як мало хто в сучасній поезії, передавати словом своє найпотаємніше, приватне, глибинне відчуття того, про що вона пише. Кінь. Під копитами степ гуде, десь на мене царенко жде, чи жартиця. Це знову не спиться, серце казку німи пряде, їй не снів, їй без справжніх слів, і воно оживе наяву.
топче кінь голову траву. Натягнуться по води. Ой, гляди ж сиди, не спиняй, поганяй, кінь говорить, він може все. Він по хмарах мене несе, а буденність гука, постій, а непевність ляка, не смій, та в поріг моєї душі їдь копитиму сиваші, не спиняй, поганяй. Зміниться, постає як рідкісний дар чути, чи більше, обіймати серцем людей, природу, світ. Перейматися їхніми тривогами, виповнюватися чужими болями і радощами, і робити їх глибинно своїми, а тоді говорити про все це з читачем, як про своє вистраждане. Цвіт. Мрілися папороті цвістими, марилось глядіти зумію, лісовими хащами брастиму, сподівання золоті з лелію, відчиню у таємницю двері, упіймаю щастя у долоні. Пломінять на білому папері пелюстки небачені червоні. Полум'я у маєві зірчасті розметнулося чисте пісенне. Літня жінка у гостинці квітчасті дивиться задумливо на мене. Ось кому судилося зірвати на купали нешлясного листу і навіки людям дарувати на папері папороть заристу. Цей дар надає особливого звучання ліриці поетеси. Васильківська майоліка. Казкових звірів чудернацькі писки, птахів барвисті гребені хвости. А як з такої сонячної миски буденну страву сьорбатимеш ти? На світ, явившись із води та глини, опалені на пломінькім вогні, вібрали в себе промисли людини, веселі забаганки розписні. Звенять, рягтять, пісенні та музичні, і наче нотні нижучі значки. Майстрині пензлем, вирівнені, звичні, горнятком оперізують боки. На стелажах буденно, не картинно, миски чекає доторку митця, а з рук у руки по столах невпинно. Майлікові котяться сонця, спішать і зовсім не бояться впасти, чиї зайчики впускають по стіні. Мальовані, кумедно гребенясті, у світ їм кукарікують півні. Чи поетеса була прискіпливо строга при доборі віршів, коли формувала звітну книгу? Так, бо вона віддала перевагу віршам з пізніших книжок, за винятком двох десятків ранніх поезій, виділених в окремий підрозділ. Решта віршів і циклів згрупована в тематичні розділи. Трава з триптиху коріння. Замашисті, гострі коси збивають із мене роси. Безжально і зненависно стинають зелене тіло. І стан мій тонкий ламається, а корінь землі тримається. Від нього я знову росту, тягнусь у висоту. І з сонцем, дощем та вітром веду свою нетиху гру. В землі набираю сили, щоб знов мене скосили. І знову замашисті коси зіб'ють з мене срібні роси. Зітнуть моє тіло зелене, а корінь безсмертний в мене. Поруч із такими лядками віриш у безперечну щирість і таких слово дзвінку сонетів. У цій путі, яка не зна вертання, хто я така? Людина. Мало це? Майбутньому дивлюсь у лице, без фальші, без надлому, без благання. Минулі дні, як молода і рання, я голову ховала під крильце. На красне попадалося слівце, прийшло з роками справжності пізнання. Уже позаду та межа фатальна, яка оголить все єство безжально, відділить шкаралупку від ядра. У серці слово, суть його причиста, така тривожна і така врочиста, настала вже для сповіді пора. Щира та глибинно-особистісна інтонація поезії Тамари Коломієць надала не тільки особливого звучання, але й особливої переконливості цим творам. Віримо, що у читача попереду зустріч з поезією поетеси Тамари Коломієць.